Тетяна була жінкою видною і зовні, і за тим соціальним статусом, що займала в селі. Працювала бухгалтером у колгоспному гаражі. Колгосп був багатий, гараж мав великий. Тетянин чоловік керував гаражем. Тож відмови вона ні в чому не мала. Її всі знали, з нею рахувалися. Для села то персона. І вона так вважала. Пишалася своїм становищем і прагнула взяти з нього якнайбільше користі. У мене ціль була мода, жильйо, що було впаковане в домі, в дворі, в холодильнику, як і всі. Що де модно появилося, мені хотілося не відставати від моди. Ціль була, щоб все не хуже в когось. Вона так і жила, мала можливості і отримувала те, до чого прагнула. Але... Чим більше я щось хотіла, тим більше воно мене затягувало, тим більше воно приносило мені роздраження, недовольство. Добилась цілі, я вже неї недовольна. Хотіла ту мебель, я її купила, поки хотіла, якесь желання було. Купила, я вже розчарована, мені опять тяжело, опять щось хочеться друге. Я думаю, ось це куплю, це мене удотворення принесе. Нічого це не приносило. Можливо, так і промарнувалося б її життя у сірій буденності й суєтних клопотах, якби в долі Тетяни не пролунав вибух. Вірніше, два вибухи. Перший – у сім'ї. Чоловік на очах всього села почав зустрічатися з іншою. Горде серце Тетяни не витримало, і з чоловіком вона розлучилася. Він пішов жити до тієї жінки. Тетяна залишилася з донькою сама. І тоді їй згадалося дитинство і дідусь, який розповідав онукам про Бога. Він в нас був з баптистів, і ходив в церкву, і часто сідали на поріг, і дивились на небо. Він розказував нам про Бога. Перший раз, пам'ятаю, розказав, як Христос помер, і його похоронили. І мені так було інтересно, як це в піщері, а потім він воскрес. Ну, що Бог є, вже я знала, тому що дідусь пісеньки нам співав, розказував багато. І молився він за нас, і Отче наш він нас навчив молитися. Пару раз з ним в церкві, я пам'ятаю, була на хрещенні. Тетяна відчула, що її життя глибоко занурилося у буденну метушню. Про Господа, звісно, вспоминалось. Я шукала Господа, літературу всяку, виписала журнал «Науку релігії». Мені хотілося познати, тому що я Біблію не читала, в мене її не було. А познати оці праздники, я хотіла знати, откуда вони йдуть. І навіть вже заміжем була, я й дочки завжди розказувала, то, що мені дідусь розказував. Ну, так, щоб у нас знали живого Бога, не було. І Тетяна зрозуміла. Я прожила життя мирською і до 40 років я жила цим міром і поступала як в мірі, і нічим не відлічалася від цього міра. Ну, той повноти радості, то наслаждення життю, цієї красоти я не замічала. Тому що все время десь бігла, щось робила, а за цим я не бачила головного. Думала, що я служу Богу по-своєму. Так думала, що я вірю Богу, я знаю Бога, значить Бог зі мною. Тетяна почала цікавитися Богом. Її рідна сестра Люба, яка на той час вже ходила до однієї з протестантських церков, давала їй літературу. Вони разом ходили на богослужіння. Тетяна почала відкривати для себе живого Бога. Коли я познала живого Бога, що це зовсім по-другому треба жити. Це треба його чувствувати, треба переносити ці чувствування, присутствие Бога, бачити його. Це зовсім друге. Оце принесло ту повноту радості. Вона тільки-но почала відчувати ту повноту радості, яку давало їй пізнання Бога, відкривати для себе незбагненну Божу любов. Як знову пролунав вибух. Цього разу справжній. Я взагалі люблю, коли сад цвіте. Обожаю. Люблю дерева, коли починають цвісти. Вони мені напоминають парад невіст. Білий-білий. Люблю. Думається, яке творення красоти, як Господь все продумав красиво. Кожен ліпісточок, цвіт навіть переливається. Там чисто білий, там пішов немножко в розовий. А там взагалі єлі-єлі-єлі бледненький. Ну це ж треба так красувати красиво. Художник, создатель наш, дивлюся, удивляюся в цю красоту. Листочок рядом. Ну все так продумано. Аж мороз іде, як дивишся по тілу на цю красоту. Я дуже люблю природу. Раніше її так не замічала, як зараз. Відкривається ця красота. Мені воно кажеться, як райський сад. Як оце в цвіти окунешся, як вроді в раю. Кінець кризових 90-х.
Скільки поруйнованих душ опинилося в тих каламутних водах. Не оминули вони і родину Тетяни. Чоловік її рідної сестри, Василь, потрапив у халепу. Ті времена було так, що долари в довгі брали, хто як міг, так виживав. І моїй сестри чоловік був посередником, заліз велику суму денег. І прийшли до нього, почали требувати, а він не міг навіть взяти десь на пропитання, не то, щоб ще за ці довгі дати. А він же їздив, ті, хто брав ці гроші, а ці не віддавали, тому що вже погоріли, десь вложили ті долари. Ну, як воно було, то мафія. І він рішив покончить життя самоубійством. А в них якраз родилась дочка, їй було 2 годика, ну і син. Був саме день народження Василя, коли до Тетяни прибігла її збентежена сестра. Прийшла, каже, Вася знайшов гранату, хоче з собою, щоб проблем ніяких не було. Пішли. Я прийшла, вже на столі лежала та граната, побачив мене, схватив її, витягнув ту чеку, почала просити, що не роби, давай вийдемо на вулицю з тобою, ну зачем в хаті, це ж граната, проблема може бути. Ну він був в такому стані, це треба було бачити цю людину, зайшов, навіть, в тупік чоловік. І він в себе в груди тої гранатою стукав. Я довго йому об'ясняла, говорила, що в тебе дитина, він дуже любив дочку. Кажу, ти ж дивися, як ждав цю дівчинку, ну що ти в самом ділі? Видно цей крик душі, отчаяння, ніяких поступок не було. На вулицю він не хотів. Я вже йому казала, викинь її в вікно, або ну, що ти зробиш. Ну, він продовжав кричати, істерити. Не знаю, як воно вийшло, що я думаю, я може піду, буду виходити якось, він за мною піде. Ну, і щось пройде. Коли я почала йти, ця граната вчутилась в мене під ногами. Пролунав вибух. Волною мене кинуло, я впала. І пам'ятаю тільки гул в ушах, як от тонеш, і шум такий, і квакання таке, от таке пам'ятаю. І зразу, коли я впала, почала взивати до Господа. Зразу. Просить Господа прощення. Я думала, що я вже все. Прийшов мій час. У мене не обіди, що там щось случилось. Переживання не було. Тільки взивала до Господа, що він мене простив за неправильне моє життя, неправильні діяння, що я, може, не так, що робила, як він хотів, що його не чула, що він мене простив. Дуже просила прощення. Болі ж зразу я таких не чула, був шок. Пам'ятаю, що хотіла пошевелити ногами, пальцями, але я їх не чувствувала. А в мене нога вже права була одірвана, а ліва ще держалася. Люба тут вискочила і побігла машина, останавливати до врачихи. Вона прийшла, так Господь послав, що люди їхали, молоді пані приїхали, остановились і швидко в це. Секунди діла мені перев'язали ноги, щоб не дуже кров не текла. І вони хотіли мене вже вести, ну тут Люба прийшла з врачом, а врач зразу подзвонила в скору. Я спрашую її, що з мене з ногами. А дивлюсь на їхні лиця, а в них шок. Ну, розумієте, лиця, наскільки я цих людей знала, я бачу на них відпечаток якогось страха, такого переляка, ну, ужаса якось на лиці. А що інтересно, нічого мені не повредило. Тільки оця рука була, ну, воно тут і шрами й осталися. А так тільки оце од ноги, осколки пішли, ну, одірвало. Тут приїхала скора, мене забрали і повезли в больницю. По дорозі у неї зупинялося серце. Вона втратила багато крові. І коли мене привезли в больницю, мене положили на стіл, я прийшла в себе. Я вже пам'ятаю ці лампи, як горіли, чую голос врачів, чітко чую, ампутація. Ну, обі. Я це почула, я не можу передати. Таке відбувало зі мною, що я не можу, якесь пространство. Коли мені ампутували, мені снився сон, що я бігаю по такому красивому саду. Не пісу моєї красоти сад, і я бігаю, і пасуться білі вівці. І я так бігаю в наслаждення. Таке удовольствие було бігати, що я в житті його такого не спитувала, як була з ногами. Коли я вже прийшла в себе, чую опять таке состояння квакання, розговор такий неясний. Чую, врач спрашує, вона прийшла в себе. Медсестра каже, да. От. Ну, я піду з нею поговорити. Ну, ви знаєте, я проснулася, чувствувала, вроді в мене як ноги є. Ну, а в мислях були в то, що ампутація. А таке состояння, що я лежу з ногами. От таке було состояння, що в мене ноги на місці. Що інтересно, коли врач підійшов, в мене був настільки покой. Господь так взяв моє серце, мою душу в свої руки. Такий мір, такий покой, що це не прийшло вроді зі мною, це просто якийсь сон. І коли врач сказав, ви знаєте, я кажу, я знаю. Ну ви должні, я кажу, я знаю. Я знаю, що зі мною случилося, я знаю, що в мене ног нема. В нього, він, звісно, в нього був шок, що я так спокійно відповіла. А на самом деле в мене отут був покой. Наскільки я енергічна жінка була, настільки швидко, це мені було 42,5. І мене вже перевели в палату, і рідні приїхали, і дочка приїхала. Усіх на лиці був ужас. Я лежала в дуже спокійному стані. Отак, з першого разу, як я впала, попросила прощення, попросила Господа,
і він був зі мною. Тетяна сама дивувалася тому миру, що наповнював її душу. Вона ще й заспокоювала сестру, яка тяжко переживала те, що сталося. Вона дня два до мене не приїжджала. В неї був шок. Коли саме це случилося, Люба стала на коліні, почала взивати до Господа. Її прийшли слова: «Лучше зайти в Царство Боже без ніг, чим з ногами в погибель». І вона, як почула ці слова, в неї дійшло від серця. Господь Любаню успокоїв. А страх був до мене прийти. Сатана страхає, винить, що ти винувата, що ти їй каліку зробила. Вона боялась. Вона йшла до мене і каже: «Якщо ти мене не простиш, я навіть не знаю». Але Тетяна нікого не винила. Вона ще тоді, після вибуху, молячись до Господа, простила і Василя. Його забрали під слідство. У мене не обіди не було ні на Васю, ні на неї. Що-то зі мною зробилося в цей момент. І коли вона приїхала, сіла, і я вначалі спросила: «Ну як там Вася?» А вона каже: «Я до нього не їздила». Я кажу: «Як ти не їздила? До нього треба їхати». Вона каже: «Я не можу, ну, можете таке зробити». А я кажу: «Люба, тілесна боль – це одне, а в нього зараз душевне. Це, ти навіть представи, це який тягар в нього. Йому зараз 100 разів больніє, ніж мені. Може там воно далі, як буде, не знаю. Ну зараз больніє. Ти повинна до нього поїхати. Должна поїхати. І навіть не думай, провідай його». І ми з нею довго проговорили. Вона до мене кожен день приїжджала в больницю. Кожен день, утром, рано приїжджала, мила в палаті, за мною ухажувала. І їздила й до нього. Бог давав їй терпіння, сила, і дитина мала. Дуже було їй одної тяжело. Тетяна втішала сестру у той час, коли її власне життя було ще під загрозою. Приснився мені сон на третій день. Якраз на третій день ноги мої вже закопали в яму. І приснився мені сон, що я в ямі і ходжу по м'ясу. Нема ні вікон, ні дверей. І я взиваю до Господа і хочу прочитати «Отче наш». І кричу: «Отче, Отче», а далі мені не дає молитву. Це ж давуча така чорна яма, дави, не дає мені прочитати «Отче наш». Я кричу: «Отче, Отче, Отче», і тут з'являється світ. Я бачу яркий-яркий світ, і цей світ мене піднімає отак до неба. І коли я дивлюсь вниз, бачу засніжену дорогу, ліс, а з лісу йде колія, як санками хтось проїхав. І дорога длина-длина і така йде. Я проснулася. Проснулась, пройшло 10 днів, приходить врач і каже: «Тепер ми можемо вам сказати, ви будете жити. Угроза вже минувала, тому що в мене в ногах було дуже багато металу. І так він до сих пор у мене. Вони все вони витягли. Вони боялися, що в мене може розвитися гангрена. А я кажу: а я вже знала, що я буду жити. А от мені Господь сказав». Їй дивувалися не тільки лікарі, а й сусіди по палаті. Тій силі духа, що була в ній. Я в то время ще Біблію не читала, але коли та сестрою ходила на служення, чула про Іва. І чому-то я завжди, коли лежала в палаті, я дивилася в вікно і споминала цю історію. Він був благочестивий муж. А я хто? Суєтна, мирська була жінка. І мене Господь ніс на руках. Зараз я йду, а тоді ніс. І споминала цю історію. Єсі Іва благочестивий. А що мені? Ну, Господь настільки почув мою молитву в перший день, настільки він мене окружив своєю любов'ю, теплотою, що я розсуждати почала про це. Через місяць її в лікарню привезли інвалідну коляску. Я ще по палаті почала їздити, і ще навіть могла людям допомагати. Були ж люди приковані до кроваті, там переломи були, в травматології лежала. І врачів їду, медсестер визивати. Так ми сестри поначалу жахались мене, коли я під'їжджаю, знають, що я була лежача, тут я їжджу. А рани в мене були дуже глибокі такі, і морфія мені кололи, сказали, що це вредно. І я так боялась, що ну, це наркотик. І всього десь дня 4 мені його кололи. Я тоді почала молитися, опять же молитися до Господа. Оце після того я почала настільки приближатися до нього. Прошу, Господи, забери цю боль, щоб хоч цю ніч мене не дуже боліло, щоб мені морфій не кололи. І вколять мені налгін, рани були великі. Я ніч могла віддихнути без болі. І якщо врачі приходили на перев'язку, я теж молилась: Господи, управляй їхніми ручками, щоб вони зробили мені не так больно було. І що інтересно, врачі удивлялися. Я не кричала нічого. Ім'я не чувствувала такої болі, як вроді під наркозом. Хоча тампони залажувала і все. Не чувствувала цієї болі. Так Господь охороняв, допомагав мені. І я через 2 місяці виписалася. Теж було чудо. Не тільки для мене, навіть врачі удивлялися. Травма велика, і крові багато потеряли. Пішло саме настояще ісцеління. Я була в такому наповняючій такої теплоти, радості в серці. Хоча я потеряла движення.
Куди зникли її амбіції, гордість, самозадоволення. Тетяна відчула в собі щось нове. Коли я жила в тому мірі, воно все пішло прахом. Я цей прах потім, як побачила, я навіть не пожаліла. Хоча поначалу я лишилась ног, потім мене обманули з домом. Ну, Господь такий чудний, дивний. Тетяна вчилася ходити на протезах. Жила одна з донькою, коли колишній чоловік, діючи обманом, залишив їх без хати. Тетяна мало не впала у відчай. Прийшлось судитися навіть. Я була в такому тупіці, що вже думала, я стаюсь під забором. І надіжда ще була на людей. А Господь показав, що людина є лож. Довіряйся тільки мені і дивись тільки на мене, а я буду твоя защита. І яке орудія не буде зроблено проти тебе, все воно піде на смарку. Тетяна в цьому переконалася. Я подала на суд, був суд і молилася. Вначалі була така обіда, потім сіла і з Богом розговорюю. І взяла і почала читати Йоанна, перву, другу главу, читаю, сама не знаю чого. Ну я почому-то ці глави цілий день читала. І в кінці дета дня мене осіняє, що треба так возлюбити усіх. Там було так про любов мені відкрилося. Цей момент я простила і возлюбила. Возлюбила всіх. І якось так вийшло, що в мене проявилась любов. Не обіди, нічого, так наповнило серце любові до всіх. Навіть до чоловіка пішло сострадання у мене. І мені сон показався, що буде суд і річка, і горить брівно. І я беру водою і тушу це брівно. І коли я встала, опять Господу помолилася, і мені такі прийшли слова: поступи по слову, потуши цей огонь, примирись. Щоб не було, як не було. І коли я прийшла на суд, і суддя встав і каже: вам даю 5 минут на розговор, може ви перемирим закінчите. І коли ми залишилися в залі засідання, чоловік мені каже: я согласен на перемир'я, але я тобі дам тільки 2200. Якщо ти согласна, підпиши мені бумагу і суд закінчується. Якщо я вже з Богом би не була і не слухала голос Божий, я би, може, пішла б далі протестувати, добиватися свого. Ну так, як по слову, я смирилась, прийняла те, що він сказав, кажу, я согласна, написала йому бумажку, забрала ці гроші. І що ви думаєте, через місяць до мене приходить жінка і каже, я буду продавати хату, мені срочно треба купити квартиру. І я хотіла просто їй допомогти, щоб вона купила ту квартиру, чисто для неї в началі, а вийшло во благо мені. Послуживши кому-то, ти навіть цього не замітиш, коли приходить тобі востократ воздаяння. І отак я купила ту хату. Грошей якраз вистачило на ту хатину. Хата без газу, без нічого була. А я ж без них, мені треба, щоб всі удобства були в домі. І Господь так все чудно усмотрел, і газ в течение полутора года, і пристройку зробили. Господь прислав людей. Навіть отакий був случай, сточну яму треба було копати. Ні на кого в селі не можна було знайти на ту сточну яму. Я сижу, молюсь і кажу: Господи, ну хто ж викопає? І денег таких в мене нема. Що ви думаєте? Підходить чоловік і каже: можна вас води попити? Ми кажемо: ну да, зайшов він. Попить води, ви, наверно, з дороги, він поїв, сів і каже: а що вам помогти? Я до сестри сюди приїхав, сестри немає, я йшов дуже далеко. Я кажу: такої роботи нема, нам треба сточну яму викопати. Так в мене денег таких нема, щоб заплатити. Він каже: я буду вам за їду, там що дасте мені. Він мені викопав сточну яму. Для мене це в то время чудо було. Тільки закінчив яму копати, сестра з больниці прийшла. Отак тільки чудеса були. Вона інакше подивилася на своє життя. Я благодарна Господу. Чим більше в мене получалися от ці ситуації, тим більше я бачила цю суету, тим більше я бачила, що це матеріальне ніщо. І коли я більше познавала Господа, Бог мені відкривався все більше і більше, я почала дивитися вже на ці дерева, дивитися, як іде сніг, нюхати запах дождя, бачити, як співають птички. Я почала замічати те, що я раніше не замічала, тому що раніше суєта. Одіваєш робочу і тільки бачиш хазяйство, порядки в домі, щоб повний холодильник був. І на це все тратиться время і енергія. А як приходять оці праздники релігіозні, стільки тоді готуєш, но воно теж не приносило удовлетворення. Але коли познала я Господа, у мене кожен день праздник з Господом. І ця радість, вона мене переповняє кожен день. Господь навчив Тетяну прощати. Коли проти Василя порушували кримінальну справу, до неї прийшли. До мене прийшла міліція, я написала відказну, щоб возбуждати проти нього діло. І йому дали условно 3 роки. Але
Так як в нього було хранення оружия, йому возобновили не условно, а дали 3,5 вже відсидіть, як положено. Я навіть сама їздила на апеляційний суд ходатайство, щоб його не посадили. Бог мені поміг простити його. Оце йшло і зцілення, і по сьогоднішній день. Прощення – велика сила. Він після того покаявся, прийшов до Господа, почав ходити в церкву. Бог йому почав відкриватися. Люба їздила до нього в тюрму. Бог його робив другу людину. Отак чудно Бог трудився в нашій сім'ї. Вроді би помірські горе, а оказалося во благо. В її житті багато досвідів з Богом. Ми жили з дочкою, я їздила в протезний інститут харківський. Мені зробили вначалі перві залізні протези. Ну, так як в мене метала много в ногах, пульки метал, впираються дуже, і я не можу. Почали з любові молитися, щоб Господь усмотрел мені качественні протези. І тоді написали ми в Київ і попросили, щоб мені поставили германську подошву і германський узел. І через 2 місяці з Харкова мені дзвонять. А вони написали, щоб мене мені поставили. Ми над письмом помолились, до Господа повзивали. І теж чудним образом. У мене до сих пір германські стопи і германський узіл. І так мені поставили. Теж Господь в цьому плані мені поміг. Там, в інституті протезування, Тетяна дізналася істину про суботу. Що саме цей день Господь назвав святим і заповів не робити ніякої роботи. Там вона познайомилася з християнами-адвентистами. Прочитала книгу «Велика боротьба» і багато чого зрозуміла. А невдовзі вона вирішила прийняти хрещення. Сонце було неописуємої красоти. Мені казали, що небо спустилося. Отаке було відчуття, коли я прийняла хрещення. Я почала плакати і жаліти, що я раніше цього не зробила. Чому, коли я була на ногах, не пройти воду? Я благодарна Господу, що я на колінках, є перед ким тепер ходить. Понімаєте, навіть на колінках. Тому що таке було наслаження. В душі Тетяни стався переворот. Мені Господь почав відкриватися. Я почала читати Писання. І от тоді я читала, я дихала Біблією, як воздух, як вода, як хліб. У мене вся Біблія підчеркнута. Я її їла. Настільки відкривалась Божа любов, для мене, ну, як перва, знаєте, Божа любов, як перва любов. Я настільки горіла, а ні з ким було поділитися. В 4 стінах сама. Ну, там з дочкою поговорю, а так в 4 стінах сама. І мені хотілося не тільки поділитися, і розказати про Бога всім. Ну, і рішила в тюрми писати. В женську тюрму мені пообіцяли, там щось не вийшло з адресами. І вона звернулася до сестри Люби. Люба їздила до Васі, Вася сидів в Білянській тюрмі, 99-й. Люба каже, може Тані кому-то писати, щоб поділитися, о Господі. Він каже, ну є 2, хай вибере, кого хоче. Кажу, давай мені оцього, мабуть, молодшого, тому що він на 10 років моложе, буде мені як брат, як друг, як син. Напишу йому. Я в октябрі йому написала перше письмо. Ісая йому заголовок написала, держу тебе за праву руку, не бойся, я Бог твій. Невдовзі Тетяна отримала відповідь. Письмо повністю було розбитої людини. Людини, загнаною не то, що в угол, а розчарованою во всьому. Як не чоловік, а його хтось як по житті розмазав. Прочитала те письмо, я прочувствувала цю больну душу. Душу, яка потерялась в цьому мірі. Десь місяця 2-3 такі письма йшли. І що я не писала, а Господі, обітування, не допомагало його пробудити. І я вже навіть думала, може це щось не то я роблю. Ну я сідала писати письма, я молилася. Господи, управляй моїми руками, дай мудрості написати то, що зараз треба цій людині. Я за 5 хвилин писала письма на 2-3 сторінки. Ну і рукою як хтось водив. Я коли перечитувала письма, як вже йому висилала, удивляла, що я так писала. Тому що це не я писала. Приходить якийсь період часу, пише веселе, щасливе, а Господі, письмо вже. Пише Господі, що він прочитав там псалом. Я йому висилала псалми, відкритки. І пише вже, що я прочитав. Да, мені легко, як я почав читати. І отак постепенно ми з ним переписувалися. Тетяна розповідала йому про Божу любов. А він хотів звичайної, людської. Писала перших 2 роки, можна сказати, його не бачила. Просто писала. Потім він мені фотографію тільки вислав. Ну і я настільки бачила його душу, настільки він мені рідний став, настільки от я його бачила, чувствувала.
От, що лице для мене, не, ну, внешність не грала ролі. У цей час Тетяна жила повноцінним духовним життям. Я більше проводила час з Господом. Я могла утром встати, цілий день читати, касети слухати, музику, співати, молитися. Я цілий день посвящала Господу, тому що дочка часто уїжджала в город, я була сама вдома, до мене приходила сестра, і ми постійно молились, читали. Ну, як, я більше була в присутствії Божим. Планів у мене таких не було, щоб там щось міняти в своїй житті. З ним переписувалася, до мене дуже багато приїжджало, общалися, читала дуже багато. Навчив мене Господь дивитися другими очима на людей. Не бачить гріха, а бачить іменно чоловіка, творення. Якщо раніше ділила людей, цей хороший, цей поганий, то потім я во всіх бачила іменно красоту, ту, що Бог сотворив. Це Бог мене навчив. Якщо б я була в міру, заключений, зек, тим більше убійство чоловік завершив, з таким би навіть не общалася. Для мене це було б навіть, ну, якось унізительно, так себе возлюбила, розумієте? А Бог учить послужити кому-то. А коли почала служити кому-то, почала отримувати благословення. Мені так хотілося нести Бога, щоб Господь йшов через мене, щоб я могла послужити чим-то. І вона, не маючи ніг, служила щирим серцем. Тепер Тетяна визнає. Незвісно, куди б мене ці ноги завели, якщо вони в мене були. Я вам це кажу, як є. Тому що обогащення, в першу чергу, щоб все в хату. Не відчуваю себе неповноцінною. Наоборот, себе зараз вважаю повноцінною. Мене зараз я йду, а тоді мене тільки Бог, мабуть, ніс, тому що хранив мене одного чого. А зараз я іменно йду, на самом деле йду. Хоч в мене ног нема, але я йду. Я йду по путі, тому що мені Господь указує. Йду і питаюся чути Його голос, стараюся виконувати Його волю. І оця повнота дає цю життя, іменно зараз життя. То було существування. Продовження цієї історії дивіться в наступних частинах трилогії «Цвіт яблуні».